Вітаємо вас, друзі! Привіт! Україна – це мальовнича природа, прекрасні люди і наша солов'їна мова. А ще Україна – це наша народна пісня. І сьогодні такі пісні прозвучать у нашій програмі. Знайомтеся, дорогі друзі, це мої маленькі помічники, ведучі програми «Фольк Мюзик Діти». Марія, Олекса. А у нашій фольк-світлиці чекає Фолічка. Всім привіт! А я вже готова зустрічати конкурсантів в нашій світлиці. Сьогодні ми познайомимо вас з нашими маленькими артистами. Вони будуть виконувати українські народні пісні. Пісні, які ви вже знаєте, а можливо, ще й не чули. Ці неповторні пісні зібрала наша програма в різних куточках України. Спочатку їх виконували автентичні колективи, потім переспівували сучасні виконавці. І зараз настала черга наших маленьких артистів. Отже, запам'ятайте, у нашій програмі беруть участь лише діти віком від 4 до 15 років. І найважливіше, переможців нашої програми визначаєте саме ви, дорогі друзі, інтерактивним голосуванням, відправляючи смс на короткий номер 7914. І цікаво, що голосування буде продовжуватися протягом сьогоднішнього дня. Лінія для голосування буде закрита рівно о 24 годині. А ми називаємо пісню переможця нашої минулої передачі. Сива зозуленько. Жалібненько, не літай раненько, некуй жалібненько. Сіла на камень. Сива
Найкращі пісні нашого проєкту будуть нагороджені у святковому новорічному випуску програми «Фольк Мюзік. Діти». А ми розпочинаємо! Всім привіт! Мене звати Коля, мені 10 років, і я стану президентом. Мене звати Уля, мені 11 років, і я стану відомою фотомоделлю. Уляночко, розкажи про своє захоплення. Я фотомодель, я вже знялася в одному з журналів. Це ти в нас на обкладинці, так? Так. В тебе є кумир, з кого ти береш приклад? Я беру приклад з моєї мами. Сама мама мене надихає на створення моїх образів. Привіт, мама! Колю, розкажи, будь ласка, ти в нас збираєшся стати президентом. Так. Це дуже серйозно. В тебе вже є якісь плани. Що ти зробиш для країни найперше? Я хочу, щоб в Україні був мир і щоб всі були щасливі, і мій тато, і всі, хто захищає нашу країну, повернулись додому. Ось такі модні, впливові та патріотичні учасники співають для всієї нашої країни. А ви давно разом співаєте? Наш перший дебют був в Палаці Україна, коли нам було по 4 роки. О, круто! До речі, Коля – мій однокласник. Коля, давай передамо привіт 4-му Б. Тамара Вікторівна, привіт! Привіт, Тетяна Іванівна! Привіт всім однокласникам! Вручаємо вам диплом від «Фольк Мюзік Діти» на згадку про сьогоднішній виступ. Вітаю, я Аня Віцина і мені 11 років. Я з міста Києва. Я люблю грати у театрі та співати. У майбутньому я хочу стати співачкою та акторкою. Як давно ти займаєшся в театрі? Я займаюся в театрі десь з 3 років. З
Скільки ти вже ролей встигла зіграти? Ну, приблизно хоча б рахувала? Ой, знаєте, я ще не рахувала. А які тобі подобаються характери більш жартівливі або драматичні? Які п'єси більш подобаються? Які ролі? Мені дуже подобаються такі драматичні та милі ролі. Яка тобі запам'яталася найбільше? Мені найбільше запам'яталася роль «Між небом і землею». Я грала головну героїню Лору. А про що ця вистава? І розкажи про свою героїню. Ця вистава про те, що є між небом і землею. Це діти в комі. Моя героїня, в неї проблеми з серцем, і вона потрапляла сюди дуже багато разів. Не як усі. Але тепер в неї все гаразд, і вона відправилася на землю, тому що їй зробили пересадку. Ти от сказала, що ти хочеш бути і співачкою, і акторкою. Може, ти хочеш зіграти в мюзиклі або в якійсь касті? Так, я б не проти зіграти в якомусь цікавому мюзиклі або касті. Це моя навіть мрія. Ми сподіваємося, що всі твої мрії здійсняться. І ми тебе невдовзі побачимо на великій сцені театру. Співала. А ти знаєш, що твоє ім'я найпоширеніше у світі? До речі, мою маму теж звати Аня. Які твої враження від виступу? Мені дуже сподобалося тут виступати. Така яскрава сцена, такі кольорові кульки. Дякую за теплі слова. А ми даруємо тобі диплом учасника телепрограми «Фольк-мюзик Діти» на згадку про сьогоднішній виступ. Дякую.
А в нас в гостях шоу-група «Чисто намисто». В нашому гурті дівчата займаються малюванням, грають на скрипці, займаються, розвивають свої таланти в школі. І взагалі в нашому колективі всі дівчата дуже талановиті. Розкажи, будь ласка, а назва звідки взялась така «Чисто намисто»? Ми дуже довго думали над назвою, і нам в голову в один момент прийшла така ідея «Чисто намисто». Це і стильно, і по-українськи. А якісь були ще варіанти? Так, спочатку наша група називалася «Гоя», ми навіть співали пісню таку. Потім ми вирішили назвати себе «Калиною», але назва нам не дуже сподобалась, тому ми її перейменували на «Чисто намисто». Шоу-група «Чисто намисто», ми співаємо голосисто. Треба українську пісню любити, тож крокуй на «Рок Мьюзик», діти! А назва дуже цікава. Чисто намисто. Які ваші враження від виступу? Все круто, все класно. Голосуй за «Чисто намисто». А це диплом від «Folk Music Діти» на згадку про сьогоднішній виступ. Привіт глядачам «Folk Music Діти». Мене звати Ярина Тарас. А це моя подруга Таня, яка сьогодні допоможе мені з виступом.
Ярино, в тебе дуже цікаве прізвище. Скажи, були якісь такі моменти, коли якась плутанина виникала? Цікава історія. Ну, інколи бувало в школі, ще в першому класі, коли вчителі, хоча в мене і брат, і сестра старші, вчились там, але інколи перепутували і викликали до дошки, казали «Тарас», а виходила я, і вони казали, а чому ти замість нього виходиш, це ж він мав вийти. Ну, і інколи, коли, наприклад, там когось зустрічала, з кимось знайомилася, вони запитувались, як так, чому так. І... То Ярина чи Тарас? Так. А яким чином створився у вас такий дует? Ми знайомі вже досить давно. Ми разом танцювали, можливо, так і співали разом, відпочивали. І отак ми вирішили от разом скласти номер. Про що пісня? Це пісня про пташку, яка летіла і підслухала розмову хлопця та дівчини. Якщо ви хочете дізнатися, що почула пташка, слухайте пісню. Летів пташок понад воду, скала мути піском воду, і заки дівча воду брало, і з Романом розмовляло. Ой, Романе, Романочку, пустиш мене додомочку, бо я лиху матір маю, буде бити, добре знаю. Ой, пощо тя додомочку, відгадай, ми гаданочко, відгадаєш моє будеш, не вгадаєш, чужа будеш. А що росте без коріння, а що сходить без насіння, а що грає голос моє, що плаче, сліз немає. Гей-я, гей, гей-є-є-є, гей-я, гей-я, гей, коріння, сонце сходить без насіння, скрипка грає, голос має, серце плаче, сліз немає. Запитати, скільки ти займаєшся вокалом? Вокалом я займаюся десь приблизно 3 роки. Дякую за відповідь. На згадку про сьогоднішній виступ вручаємо тобі диплом учасника телепрограми «Folk Music Діти». Справа, друзі, в тому, що ми не знаємо втоми, тож будемо знайомі. Паприка, егей! Збираємося у коло, з нами точно буде кльово. Якщо ти із паприкою, буде все окей. Привіт, ми театр пісні «Паприка». У театрі пісні ми співаємо, танцюємо, займаємося акторською майстерністю та просто зустрічаємося з друзями. А що таке паприка? Це перчик. А чому така назва? Бо ми живемо з перчинкою. Ми солодкі і гостренькі. Ось такі жваві перчинки у програмі «Folk Music Діти». Помаленьку, ой!
Обідавши Омеля, обідавши Омеля, завалився спать постелю. Обідавши Омеля, завалився спать постелю. Він до танцю хоче, він до танцю хоче, він до танцю хоче, а робити ой не хоче. Він до танцю хоче, а робити ой не хоче. Іди геть, іди проч. Вибір пісні. Хто вам допомагав? Нам допомагали наші керівники Надія Сергіївна та Лідія Андріївна. Дякую за відповідь. А на згадку про сьогоднішній виступ вручаємо вам диплом учасника телепрограми «Folk Music Діти». Дякую. Для кожного з нас Україна – це милий серцю край, де все близьке і рідне. Це щось особливе, глибоке, те, що важко описати словами, але можна передати піснею. Саме про такі почуття співають маленькі талановиті учасники. Дорогі друзі, нагадую вам, що саме ви інтерактивним голосуванням визначаєте переможців нашої програми, відправляючи смс на короткий номер 7914. Голосування буде тривати протягом сьогоднішнього дня. Рівно о 24-й годині лінія для голосування буде закрито. На початку нашої наступної програми ми назвемо ім'я переможців. Ну що ж, а зараз нам пора розпочинати голосування за учасників сьогоднішньої програми. Отже, 5, 4, 3, 2, 1, поїхали! Утоптала стежечку через яр, через гору серденько на базар. Продавала бублики козакам, вторгувала серденько п'ятака. Продавала бублики козакам, вторгувала серденько п'ятака. Понад воду, скаламути піском воду, і заки дівча воду брало, і з Романом розмовляло. Ой, Романе, Романочку, пустиш мене додомочку. Він наш жаб і собак, він наш жаб.
давайте подивимось, які цікавинки для нас приготувала Фолічка. Сьогодні я розповім вам про коровай. Великий круглий хліб, який випікали на свята. Але для української обрядової традиції коровай як символ має особливе значення. Хлібом сіллю, короваєм, який виносили на вишитому рушнику, здавна в Україні зустрічали дорогих гостей. Ця традиція прийшла до нас ще з язичницької давнини, коли хліб вважали божеством. Та найчастіше побачити коровай можна на весіллі. Його прикрашають різними виробами з тіста – голубками, квіточками, колосками. Також коровай оздоблюють зеленню барвінка, ягодами або цвітом калини. Надзвичайно талановиту і співучу гостю нашої програми. Я знаю, що прийде весна, як світання. Я знаю, що буде вона, тепле рання. Зорі у небі, то всі мої мрії. Мені сонця до струни душі, дочекаюся весни, дочекаюся світання, де на промені струні грає музика кохання, дочекаюся весни, дочекаюся світання, де на промені струні. Партнер програми «Фольк Мюзик», а тепер нової програми «Фольк Мюзик Діти» власниця найкращого ювелірного бренду в Україні «Diamond of Love» Галина Старжинська оголошує конкурс. Пані Галино, вам слово. Український ювелірний бренд «Diamond of Love» розробив нову колекцію, яка називається «Тифайна». В цій колекції прикраси підкреслюють красу дівчат, жінок,
елементами живої природи. І ці сережки ми даруємо тій дівчині, яка найкраще заспіває українську пісню, яка буде звучати в програмі «Folk Music Діти», так? Так. Дівчата, готуйтеся, адже це чудова прикраса. І пані Галина вам її презентує у наших програмах. Дорогі друзі, на телеканалі UA Перший протягом сьогоднішнього дня ми будемо нагадувати вам про те, що у нас триває інтерактивне голосування. За того виконавця, який вам найбільше сподобався, ви можете надіслати смс на короткий номер 7914. Нагадуємо, що участь у смс-голосуванні можуть брати лише ті телеглядачі, яким виповнилося 18 років. Утоптала стежечку через яр. Через гору серденько на базар продавала бублики козакам, вторгувала серденько п'ятака, продавала бублики козакам, вторгувала серденько п'ятака. Чом ти не прийшов, як місяць йшов, я тебе чекав. Понад воду скала мути піском воду, і заки дівча воду брало, і з Романом розмовляло. Ой, Романе, Романочку, пустиш мене до домочку. Найбільшою красою кожного міста є люди. Тому Київ недарма називають красивим містом. Величне, давнє, наповнене пахощами каштанових алей. Любимо тебе і співаємо про тебе.
моїм сном. Ген вогні, як намисто, розвіли над Дніпром. Вечорі босамити, мов щастя прибіг. Як тебе не любити, Києве мій. Вечорі босамити, мов щастя прибіг. Як тебе не любити, Києве мій. Як тебе не любити, Києве мій. Усі наші маленькі артисти приїхали до нашої студії, щоб показати любов до батьківщини. Їм це чудово вдалося. А якщо вам також є що сказати про Україну, тоді ми чекаємо саме на вас. До зустрічі у програмі «Фольк Мюзік», діти! Бувайте! Бувайте!